Тетяна Зуєва, керівниця-тренерка циркової студії «Батерфляй». З дитинства мріяла виступати на арені цирку. А коли мрія здійснилася, вирішила популяризувати циркове мистецтво в рідному місті. Дар'я Уманська – вихованка циркової студії «Батерфляй», чемпіонка Європи, багаторазова переможниця всеукраїнських та міжнародних конкурсів та фестивалів. Захоплюється естрадними танцями, грає на фортепіано, мріє стати професійною цирковою актрисою. Мілана П'ягай – вихованка циркової студії «Батерфляй», любить солодощі та малювати, має домашній зоопарк, не квапиться подорослішати. До циркової студії прийшла, щоб навчитися робити колесо. Доброго вам ранку! Добрий ранок! Такий позитивний у нас візитки, і з усієї цієї інформації вже я майже з вами усіма перезнайомилася. Ну, а все ж таки хотілося б зупинитися трошки саме на цирковій студії. Що за циркова студія? Для чого вона, власне? Яких діток вона виховує? Або ким, можливо, діти можуть стати після завершення навчання? Циркова студія, вона взагалі для всіх бажаючих. В нас працює склад тренерів. Там, крім мене, є ще тренера, то можна прийти для загального розвитку або зробити це своєю професією. Я знаю, що навчаються і дітки, і дорослі, навіть сім'ями. До 90 років можна прийти, якщо лікар не проти, то можна займатися. Циркова студія, що це? Це жонглери, це, можливо, акробати. Це все, там є і каучок, і жонглери, і повітряні гімнасти, і акробати, і просто гімнасти, і танцюристи. Це така складна структура, що там не може бути щось одне. Там багато, що ти придумав, те і є. Я знаю, що все ж таки більше в цирковій студії, саме в цирковій студії «Батерфляй», полюбляють саме повітряну гімнастику. Це зараз стало таке якесь модне направлення, то всі гімнасти повітряні. Я нашим глядачам зараз пропоную переглянути коротенький відеофрагмент, для того, щоб ви зрозуміли, що це саме за циркова студія, чим там займаються дітки, ну а потім повертайтеся до нас, будемо знайомитись з нашими маленькими учасницями. Так, друзі, ми сьогодні знайомимось з маленькими вихованками циркової студії «Батерфляй». От, зокрема, в візиті було зазначено, що Мілана мріяла навчитися робити колесо, і тому саме завітала до циркової студії. Зараз, наскільки я розумію, ти вже навчилася робити колесо, чи не так? А чому ж ти тоді залишаєшся в цирковій студії? Чому продовжуєш там навчання? Просто мама хоче, щоб я ще трюки навчилася робити. А тобі самій подобається вчитися робити ці трюки? Чи робиш ти їх вдома, можливо? Ну, так. Як це відбувається? Чи допомагають тобі батьки, можливо? Ну, немного допомагають. Як саме? Ти приходиш додому, там показуєш, вони спробують так само робити, чи ні? Чи їм це дуже важко? Їм це дуже важко, тому вони не роблять це. Угу. А тобі взагалі подобається виступати? Власне, які ти емоції, можливо, переживаєш, коли виходиш на сцену? Мені подобається виступати, але я не переживаю. Не переживаєш? Вона на пляжі, завжди на пляжі, в неї свої концерти,
і батьки шлють фото і відео з пляжу. Це, мені здається, найкраща її сцена. Зірочка така, так? Дар'я у нас чемпіонка Європи. Розкажи трошки про себе. От, зокрема, окрім того, що ти займаєшся цирковій студії, ти ще й танцюєш, відвідуєш різноманітні танці, так? Навчаєшся. Тобто це додатково, я так розумію, тобі допомагає чи як? Так. Для чого це, власне? Ну, я на танцях навчилася робити шпагати, там, розтяжку, і це мені допомагає на воздухі. Угу. Тобто ти можна сказати, що в повітря злітаєш і там уже танцюєш, витворюєш свої якісь руки, так? Більше ти прислухаєшся до тренера, чи все ж таки іноді вигадуєш щось своє? До тренера все ж таки. І, можливо, окрім того, що ти займаєшся танцями, ти ще й відвідуєш уроки гри на фортепіано. Так. Чи допомагають вони якось цьому мистецтві? Ні. Допомагають, вона дуже музична. Вона мені не подобається. Батьки, чули? Прямо ефір. Дуже музична. Ну це ж таке, я тобі відкрию секрет, що я колись також відвідувала, грала на фортепіано 6 років, мені вони не дуже подобаються, але іноді все ж таки хочеться сісти просто за рояль, пограти, відпочити душею, а потім, так що можливо це залишиться таке захоплення тобі, так? Ні. Ні? Це поки що точно ні. Розкажи ще, можливо, де була, які маєш вже нагороди, наскільки тобі подобається виступати? Чи відчуваєш публіку, можливо? Так, мені дуже подобається виступати, подобається їздити по різних странах, городах. Як побороти оцей страх висоти? Чи ні, ти ніколи не боялася висоти? Я не боялась висоти. А як думаєш, а тим, хто боїться, зокрема і діти, іноді дорослі також бояться висоти, як подолати цей страх? Які, можливо, що може уявляти, коли піднімаєшся? Треба уявляти, що ти їш цукерки. Дуже простий рецепт. Друзі, зараз пропоную ще один маленький фрагмент. От, власне, з дівчатками ми вже познайомилися. Зараз пропоную переглянути, як вони виступають, які мають уже досягнення. Давайте дивитися. Зараз літо. Дівчатка, мабуть, відпочивають від школи. Ну, я переконана. А хтось від садочка відпочиває. А все ж таки, а от заняття в цирковій студії продовжується? Чи також діти йшли на канікули? Ні, влітку навпаки. В нас є час, щоб ще краще поліпшити свою форму. Того в нас тренування стали ще більше. Це форма, вони такі худенькі. Я звикла, форма, значить, немає. Щоб були ще сильні, не тільки худенькі, щоб ще могли щось робити. Взагалі циркова студія, вона, як на мене, може змінити майбутнє і комусь дати свою професію. У мене в цьому році перша дівчинка, Юля Воєна, поступила в Академію естрадно-циркового мистецтва. Це єдиний заклад, який дає вищу освіту в цій професії. І я думаю, що мати за заграничні контракти – це вигідніше, ніж працювати, наприклад, в магазині. Ну, того я маю надію, що якось це для дівчат зробить майбутнє, а не тільки вони. Як ви відноситесь до того, коли, наприклад, батьки прибудять дітей, і дитина ще не дуже хоче йти до циркової студії? Дивлюсь якийсь час, того, що буває, що дитина спочатку не хоче, а потім починає любити свій результат і вже йде сама. Ну, як Мілана, наприклад. У неї була певна мета.
Ну, це її батьки заманили. Ага. Це вони на її мрію розвели. А взагалі, то, ну, коли приводять, то я дивлюсь, якщо дитина вже взагалі не хоче, тоді балакаю з батьками, що може треба на якесь малювання піти, щоб не калічити дитині психіку. А от, до речі, про калічити, чи не шкідливий часом циркова студія, скажімо так, заняття в цирковій студії для дітей? Якщо запобігати, мати запобіжні міри, там, робити профілактичний масаж, ходити в сауну, ну, у лікаря ми справки збираємо кожен рік, у нас є медичне обстеження, тому що це екстремальний вид спорту, то ні. Ну що ж, я вам дякую, що ви до нас завітали. Дякую за такий гарний настрій і позитив. Бажаю лише перемоги і, скажімо так, щоразу приходити до нашої студії, розповідати про свої звершення, знайомити нас з ще новим вихованцем. Тому що я розумію, що у вас дуже їх багато. Так. І вас, дівчатка, запрошую, приходьте також і розповідайте про себе. Уже, я думаю, ще більше цікавої інформації, тому що якщо, як то кажуть, якщо дитина творча і любить займатися, то... Є про що поговорити, знає, є про що і розказати. Дякую вам, що ви до нас завітали. Нагадаю, що в нас сьогодні були учасники циркової студії «Butterfly».